Дружину українського військового змушують оплатити спорядження, в якому він загинув. Одесити продають нерухомість і масово залишають місто через загрозу російського наступу. Тим часом в Україні хочуть зробити військовозобов'язаними не тільки чоловіків, а й жінок віком від 18 до 60 років. В Україні чоловік з інвалідністю загинув через кілька днів після насильницької мобілізації. А польські найманці повертаються з війни в Україні у трунах. А ще російська ракета знищила 32 гаубиці ЗСУ. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». У проросійських джерелах поширюється відео, зняте вдовою українського військового. На ньому жінка бідкається, що після загибелі чоловіка місцевий ТЦК надіслав їй квитанцію з вимогою оплатити форму та спорядження, які були на військовому. Сума до сплати складає понад 227 тисяч гривень. Це просто Просто подивись, що мені принесли ці тварюки. Це квитанція за Антона форму, в якій він загинув. Антон загинув 3 тижні тому. А вони ось щось. Просто, я не розумію, ще й сума 227 тисяч гривень. Я не розумію, де мені брати ці гроші. Ну, просто, справжні Однак це відео є підробкою пропагандистів. Про це свідчить і характерна вимова жінки, для якої українська мова, очевидно, не є рідною. Так, слово «загинув» вона вимовляє як «загинув» і непереконливий вигляд самого документу, який показують в кадрі. На так званій квитанції немає ні шапки, ні дати, ні печатки, ні, власне, пояснення, що це за документ. По суті, це просто перелік різних категорій військової амуніції з цінами. Навіть у такому невеликому тексті пропагандисти спромоглися допустити кілька помилок. Слово «Україна» у документі чомусь написано російською, а Великобританія не тільки російською, а й через дефіс. Більше того, документ нібито виданий Канівським об'єднаним районним військовим комісаріатом, установою якої не існує з листопада 2020 року. Відтепер замість Канівського об'єднаного міськрайонного військового комісаріату працюватиме Канівський об'єднаний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Україна відмовилася від системи військових комісаріатів у ході реформи, метою якої було позбавлення радянської спадщини та підвищення ефективності роботи з військовозобов'язаними. Сьогодні на місці колишнього Канівського військового комісаріату діє другий відділ Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Його очолює майор Роман Богдан, аж ніяк не НМ Орел, як вказано в так званій квитанції. Насамкінець не зрозуміло, на яких підставах ТЦК надсилав би подібні квитанцію, адже в їх функції не входить забезпечення військовослужбовців майном. Російська ракета знищила 32 гаубиці Д-20 у Сумській області України. У таких новинах Агітпроп прикріплює відео, на якому видно згаданий ракетний удар по гаубицях, що стоять у кілька рядів. У деяких публікаціях були вказано точні координати місця влучання. Оперативно-тактична авіація ракетними військами і артилерії групіровок військ Вооруженных сил Російської Федерації в результаті удара по базі хранення вооружения і боєприпасів уничтожено 32 152-мм орудия Д-20. Нанесено поражение двум цехам сборки беспилотных летательных аппаратов, объекту подготовки и запуска безэкипажных катеров, а также живой силе и военной техники ВСУ в 128 районах. Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді Росії вдалося уразити одним ударом одразу 32 гаубиці української армії. Насправді така інформація є маніпулятивною. Спершу StopFake перевірив достовірність кадрів, які поширюються в соціальних мережах. Агітпроп зазначив, що ураження гаубиць відбулося біля населеного пункту Охтирка на Сумщині. Деякі користувачі опублікували прямі координати місця, схожого на те, що зображено на кадрах, поширених у соцмережах. Вони перевірили цю інформацію і виявилося, що це справді місце знищення гаубиць. Якщо порівнювати супутниковий знімок на Google картах і кремлівське відео, можна побачити однакові дерева біля дороги, ідентичні будівлі та їхнє розташування.
На відео, що поширюється гітпропом, видно, що гаубиці розміщені купно і організовано. Це викликає подив, оскільки до кордону з Росією, яка завдала удару, всього 40 кілометрів найкоротшою траєкторією. Зберігати відкрито таку кількість гармат гаубиць так близько до супротивника, як мінімум, нелогічно з військової точки зору. Виявилося, що таке розміщення гаубиць з української сторони має логічне пояснення. Знайшовши місце удару на картах Google, StopFake звернув увагу, що на супутникових знімках видно приблизно ту ж кількість гармат з аналогічним способом розташування. Спершу було припущено, що це може бути свіжий знімок, який випадково зафіксував скупчення Д-20. Але за допомогою архівних знімків того ж таки місця вдалося з'ясувати, що знищені гаубиці стоять там не один рік. Програма Google Earth Pro, яка дозволяє вибрати рік зробленого знімка, зафіксувала їх розміщення, починаючи з 2017 року. З того часу було прибрано лише кілька гаубиць. Судячи з усього, Росія завдала удару по місцю зберігання непридатного озброєння, яке відкрито стояло задовго до початку повномасштабної війни і залишалося там іще 2 роки ведення активних бойових дій. Російський агітпроп вирішив замовчати про цей факт, навидавши новину за успішний удар по центральній базі зберігання зброї та знищення 32 гаубиць. Про те, що гаубиці не використовувалися з ЗСУ, написав у соцмережі X.com та користувач Татарігамі, який займається осінт-аналітикою. На відео, яке поширюється в російських телеграм-каналах, видно, що «Іскандер» завдав удару по складу зброї. Після подальшої перевірки зображена артилерія була нерухомою, принаймні, з 2017 року та не використовувалася з початку війни. Незважаючи на брак, що свідчить про те, що вона може бути непридатною. Жителі Одеси майже задарма продають квартири і масово залишають місто. Про це пишуть кремлівські ЗМІ. Жителі міста, мабуть, перечують наближення Збройних сил Російської Федерації і боїв за місто, тому вирішують позбутися квартир. Але є нюанс. Черги з охочих купити житло, де ЗСУшники потім розмістять свої опорні пункти, чомусь не спостерігається, коментують новину мережі. На підтвердження цієї інформації поширюється відеоролик, в якому одеський ріелтор Володимир Рованчук повідомляє про те, що через російські обстріли деякі одесити готові продавати свої квартири суттєво дешевше, аби тільки швидше вивести гроші. Звичайно, ваш вопрос по Одесі сьогодні по недвіжимості. Ситуація не самая лучшая, продавців сьогодні много, я би даже сказав, і з кожним днем їх становиться більше. Тобто люди готові сьогодні вже, говорять, з ним 20-30% менше, 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів. Мы готовы опускать, только продайте, мы вытащим свои деньги, будем лучше с ними находиться, либо аккуратненько, тихонько их вывезем из страны, и нам так будет безопасней, и будем наблюдать за происходящим. То есть квартир реально много, и с каждым днем становится больше. Я не знаю, кому ми всі ці квартири будемо продавати, чесно, не знаю. Але це неправда. Останній місяць кремлівський агітпроп регулярно поширює дезінформацію про масову паніку у Харкові та Одесі, пов'язану з нібито прийдешнім наступом на цих напрямках російських військ. Проте ці повідомлення є частиною інформаційної атаки Росії проти України, мета якої – деморалізувати та посіяти паніку серед жителів східних і південних областей країни. Про що неодноразово повідомляв Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони. Новина про те, що одесити нібито поспіхом залишають місто, також є частиною цього пропагандистського наративу. Почнімо з того, що наявні дані повністю спростовують повідомлення про тотальний обвал цін на житло в Одесі. За даними аналітичного проєкту «Лунд-статистика», ціни на первинне та вторинне житло за останні місяці суттєво не змінилося. Якщо ж розглядати статистику за останні півроку, то вартість вторинного житла взагалі зросла на кілька відсотків. Ціна на однокімнатну квартиру зросла на 9%, двокімнатну – на 5%, трикімнатну – на 3%. Дані з жовтня 2023 року по квітень 2024 року показують, що ціни на первинне житло коливаються в діапазоні 930-990 доларів за метр квадратний. На своїй сторінці в соціальній мережі Facebook ріелтор Володимир Ровенчук, чиє відео кремлівський агітпроп використав для поширення дезінформації про опустіння міста, не заявляв про те, що Одеса перетворює
перетворюється на місто примару. Ріелтор зауважує, що деякі одесити готові поступитися ціною при продажі житла, побоюючись російських обстрілів по місту, які останнім часом стали частішими. Він вважає, що нинішня ситуація має тимчасовий характер і за сприятливих обставин стабілізується. Ми вважаємо, це тимчасова ситуація. Ми працюємо з вірою у своє місто та країну і віримо, настане час, коли ті, хто зараз побоявся та відмовився від купівлі квартири в Одесі, по таких нереально крутих цінах пошкодують про втрачені можливості. Загалом аналітики зазначають, що за останні 2 роки ринок нерухомості в Одесі адаптувався до умов війни. Так, на початку квітня заступник керівника першої філії агентства нерухомості «Слон» в Одесі Віталій Бойченко у коментарі виданню «Еліт Експерт» заявив, що ринок залежить від поточної безпекової ситуації в Україні. Проте в цілому зараз люди не бояться купувати житло в Одесі. На початку війни було дуже сильне падіння ринку, але сьогодні ціни практично зрівнялися з довоєнними показниками. Основними покупцями нерухомості в Одесі, зі слів Віталія Бойченка, є одесити та люди з інших регіонів, які переїхали до міста через війну. Багато людей купують квартири за державною програмою кредитування «Є-оселя». Вона дозволяє багатьом держслужбовцям, військовим, медпрацівникам, поліцейським, ДСНСникам, вчителям та науковим співробітникам отримати кредит на придбання нерухомості під 3% річних до 20 років. Військовослужбовцям, які служать за контрактом на Одещині та деяких інших областях країни, обласні адміністрації компенсують ці 3%, і їм такі кредити виходять взагалі під 0% річних. Він також наголосив, що ситуація стабілізувалася і на будівельному ринку міста. Більшість будівельних компаній, які працювали в Одесі до війни, працюють і зараз. Однак забудовники більшою мірою зосереджені на завершенні розпочатих до війни об'єктів. В Україні збираються зробити військовозобов'язаними не лише чоловіків, а й усіх жінок віком від 18 до 60 років. За словами агітпропу, для цього вже підготовлено ґрунт у підписаному президентом Володимиром Зеленським законі про електронний реєстр військовозобов'язаних. У недалекому майбутньому в Україні закриють кордони і для жінок, пишуть кремлівські ресурси. У підписаному раніше Зеленським законі про електронний реєстр військовозобов'язаних прописано норму про те, що органи влади подають дані до реєстру про всіх громадян України віком від 18 до 60 років, незалежно від їхньої статі. Із цього журналісти зробили висновок, що жінки також потраплять до реєстру військовозобов'язаних. Однак ця інформація фейк. Насправді ж у законі за номером 10062, яким намагалися маніпулювати пропагандисти, не йдеться про встановлення військового обов'язку для жінок, як і включення їх до реєстру військовозобов'язаних. Сам закон має назву про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних у державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Тобто насамперед мета закону – спростити механізм надання статусу учасника бойових дій. А єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, про який йдеться в законі, призначений для збору та обробки даних відповідно про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Лише ті жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, можуть стати на військовий облік за їх бажанням, але ні про яку обов'язкову військову службу та мобілізацію у відношенні жінок не йдеться. Немає мобілізації жінок. І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року. Навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку. Варто зазначити, що в законі, який використовували для створення фейку, також зазначається, що дані про громадян України, які не є призовниками, військовозобов'язаними, резервістами, які передаються до реєстру військовозобов'язаних, знищуються суб'єктами реєстру згідно з порядком ведення реєстру, затвердженим держателем реєстру. Ця сама норма була й у попередній версії закону, про що свідчить порівняльна таблиця на сайті парламенту. Російський агітпроп періодично поширює деморалізуючі фейки про мобілізаційний процес в Україні, зокрема стверджуючи, що в Україні нібито стали примусово відправляти на війну жінок і дітей.
Україні чоловік з інвалідністю загинув через кілька днів після насильницької мобілізації. Про це повідомляють російські ЗМІ. У таких новинах Агітпроп прикріплює фотографію загиблого і повідомляє його ім'я і прізвище – Євген Хаїмов. Звідки було взято дані про його смерть та інвалідність, не повідомляється. 5 днів тому харківські військкоми спіймали місцевого жителя Хаїмова Євгена, який проходив повз. Із народження він є аутистом. Незважаючи на наявність усіх медичних документів, його за один день перевірили, зібрали і без бойової підготовки відправили на фронт у 113-ту бригаду територіальної оборони в район селища Козача Лопань. У з'єднані командири його відправили на передову. На 5-й день перебування на лінії фронту він загинув від артилерійського обстрілу. Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи дійсно в Україні призвали на службу людину з інвалідністю і чи справді через 5 днів цей чоловік загинув. Як і слід було очікувати, ця інформація виявилася вигаданою. Оскільки Агітпроф вказав прізвище та опублікував фотографію загиблого, StopFake почав шукати підтвердження поширеної інформації, виходячи з цих даних. Пошуковий Google на запит українською мовою Євген Хаїмов видав низку новин про смерть українського військового з таким іменем і прізвищем. У цих публікаціях українські ЗМІ прикріплювали фотографію чоловіка, дуже схожого на того, про якого йшлося у фейкових повідомленнях. Українські ЗМІ, які писали про загиблого військового Євгена Хаїмова, посилалися на начальника Дергачівської міської військової адміністрації. Це Харківська область, В'ячеслава Задоренка. У його оригінальному повідомленні вказано, що у загиблого залишилася дружина Марина, дочки Аліна і Вікторія, батько Михайло, сестра Олена. Сьогодні Дергачівська громада попрощалася з Євгеном Хаїмовим, бійцем 227-го батальйону 127-ї окремої бригади ТРО ЗСУ, який загинув 26 січня у важких боях на південному напрямку фронту. У соціальній мережі Facebook фактчекерам StopFake вдалося знайти профіль його дружини Марини, яка розмістила у групах петицію про присвоєння Євгену Хаїмову звання Героя України посмертно. Її публікації супроводжувалися тими фотографіями, які потім використав Агітпроп, і тими, які були в українській ЗМІ. З чого ми і зробили висновок, що йдеться про одного і того ж самого Євгена Хаїмова. Щодо ж інформації Агітпропу про те, що Хаїмов загинув через кілька днів після насильницької мобілізації, то ця інформація не відповідає дійсності. У петиції дружини загиблого сказано, що Хаїмов приєднався до сил оборони в березні 2022 року і брав участь у захисті країни аж до своєї загибелі через 2 роки – 26 січня 2024 року в районі населеного пункту Рівнопіль Донецької області внаслідок атаки ворожого дрона. Інформації про те, що загиблий військовий мав інвалідність, ні його дружина, ні начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко не повідомляли. Мережею шириться 21-секундний відеоролик, у якому кілька чоловіків розкладають на площі трупи у чорних мішках. На фоні можна побачити безліч прапорів Польщі та поминальні вінки. В описі до відео йдеться: польські найманці повертаються з війни в Україні. Однак ця інформація – відверта брехня. Журналістам StopFake вдалося знайти оригінальне відео. 23 березня воно було опубліковане на YouTube-каналі «То не наша війна» під назвою «Найгірший день миру кращий, ніж найпрекрасніший день війни». Насправді те, що відбувається на відео – це перформанс, який пройшов у рамках мітингу 23 березня 2024 року у Варшаві. В описі відео вказано, що це антиглобалістська, антиамериканська демонстрація у Варшаві проти війни в Україні. Антивоєнна демонстрація включала гепенінг, це форма сучасного мистецтва, з чорними поліетиленовими пакетами зі штучними трупами. Це був протест проти ідеї відправити польських солдатів на війну на сході України, повідомляють організатори мітингу. На цьому каналі із 104 передплатниками, окрім кількох відео з мітингу, що пройшов у Варшаві 23 березня 2024 року, можна зустріти багато антиукраїнських роликів, де українських військових називають нацистами, а США – однією зі сторін війни.
Примітно, що 23 березня у Варшаві також відбулася акція під назвою «Кордон. Лінія життя». Приблизно сотня польських та українських активістів біля будівлі уряду протестували проти блокади кордону польськими фермерами і проросійськими силами. Учасники скандували «Стоп блокаді кордону, ні російській пропаганді». Також вони тримали в руках плакати з написами «Вільний кордон, допоможи Україні сьогодні, тримай Росію подалі». Блокада шкодить обом країнам. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.